2016 рік завершився і вже став історією. Давайте пригадаємо події, знакові для нашого міста і його городян. Що цікавого відбулося у другому півріччі? 109 паралімпійських рекордів, націоналізація Приватбанку, концерт Океану Ельзи – це те інше у нашому дайджесті. Липень. В Одесі і на полігоні «Широкий лан» під Миколаєвом урочисто завершились україно-американські навчання «Сібриз-2016». Українська і американська сторони відзначили ефективність та масштабність навчань, їх користь для зростання рівня взаємодії між збройними силами різних країн та задля безпеки в Чорноморському регіоні. У Новій Одесі зафіксований спалах африканської чуми свиней. Жителі регіону самостійно стали вирізати худобу, боючись зараження африканською чумою усіх домашніх тварин. Серпень. Літні Олімпійські ігри 2016 року. Україна була представлена у 20 видах спорту. Честь країни захищали 206 спортсменів, із них 87 чоловіків та 119 жінок. З нагоди старту 31-х літніх Олімпійських ігор у Бразилії олімпійський вогонь запалав і у Миколаєві, а біля будівлі міської ради замайоріли жовто-блакитний стяг та прапор змагань. За результатами ігор збірна України розташувалася на 31-му місці та здобула 11 нагород – 2 золотих, 5 срібних та 4 бронзові. На жаль, такий результат став найгіршим за роки виступів наших спортсменів на Олімпіадах. Одна з перемог – бронза у миколаївської шаблістки Ольги Харлан. Вересень. У Миколаєві відбувся форум «Urban Days». Захід присвятили успішним практикам міського розвитку, що впроваджуються в Україні. На форум приїхали гості з різних куточків нашої держави. В рамках тижня міського розвитку Соборна площа перетворилася на майстерню міста. У Миколаївському яхт-клубі знову запрацював турецький фонтан. Реставратори вчасно впорались із ремонтними роботами. Відкриття відбулось у рамках святкування Дня міста, тож фонтан став ще й подарунком. Культовий український гурт «Океан Ельзи» виступив з концертом на центральному стадіоні міста 16 вересня. В рамках світового туру Святослав Вакарчук разом з командою зібрав у Миколаєві аншлаг і подарував глядачам незабутню гаму емоцій та самовідданий драйв. Українські паралімпійці встановили 109 рекордів на іграх у Ріо, посівши третє місце серед світових збірних. Українці виграли 117 медалей, із них 41 золото, 37 срібних та 39 бронзових нагород. Це найкращий результат за всю історію національної збірної. Миколаївські плавці у складі національної паралімпійської збірної здобули 15 медалей. Жовтень. У Миколаєві представили нового голову облдержадміністрації. За результатами конкурсу на цю посаду переміг Олексій Савченко, народний депутат від президентської партії. Листопад. У Миколаєві відбулися перші ігри героїв. Цей проєкт об'єднав учасників АТО, які отримали важкі поранення в зоні бойових дій. Ареною змагань параспортсменів, учасників АТО став фізкультурно-оздоровчий комплекс Національного університету кораблебудування. Миколаївщина долучилася до всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності». Вже в 16-ти. В різних куточках України його одночасно пишуть тисячі людей. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського традиційно запросив шанувальників рідної мови до своїх аудиторій. Грудень. Під кінець року Україну сколихнула новина – Приватбанк націоналізовано. Найбільший банк України – ПАТ «Приватбанк» переведений у 100% власність держави. У Миколаєві ця новина також наробила багато шуму. Паніку вдалося вгамувати, безперебійна робота банківських установ була відновлена. Цього року головна ялинка Миколаєва змінила адресу. Відтепер символ Нового року розташований у центрі Соборної площі. І рекорд на завершення року. Символічно, у День Святого Миколая у Миколаєві встановили рекорд з наймасовішого виконання колядки. Майже 400 людей одночасно заспівали народну пісню «Ой, хто Миколая любить» у приміщенні торгівельного центру. Це офіційно зафіксували представники реєстру національних рекордів України. Таким насиченим, непередбачуваним, трагічним і цікавим був для Миколаєва і миколаївців 2016 рік. Відпускаємо його з легким серцем і зустрічаємо новий 2017. Нехай він буде кращим, легшим, але не менш цікавим. Поживемо, побачимо!